радіослухачів і телеглядачів. В ефірі програма «Радіо Майдан». Сьогодні в ефірі працюю я, Олена Кваша. Триває наш марафон, який було організовано спільно з Кіровоградським обласним госпіталем для ветеранів війни та з Центром психологічної підтримки і реабілітації військовослужбовців «Компас». А, власне, щоп'ятниці ми зустрічаємося тут, в прямому ефірі, для того, щоб відповідати на ті питання, які можуть виникати у військових, у їхніх рідних та близьких. А тому у нас в студії експерт Галина Руднєва, психолог Кіровоградського обласного госпіталю для ветеранів війни. Я вас вітаю, дуже приємно вас знову бачити в нашій студії. Дякую. Доброго вечора. За готовність попрацювати. Тож, нагадаємо, давайте нашим глядачам, що, власне, так, ми зустрічаємося для того, щоб говорити про ті проблеми, які можуть виникати так в житті тих людей, які пройшли війну, для того, щоб говорити про шляхи вирішення зазначених проблем, для того, щоб підказувати рідним і близьким шляхи, якими варто йти для того, щоб мінімізувати ті ризики, які можуть виникати у стосунках, у відносинах. Так? Можна телефонувати, можна ділитися власними історіями, задавати питання, можете себе не називати, ми гарантуємо абсолютну анонімність. Можете домовлятися після ефіру про індивідуальні консультації, про зустрічі, які реально і абсолютно необхідно, як на мене, здійснювати на базі центру «Компас». Сьогодні будемо говорити про те, як близьким і рідним варто готуватися до зустрічі людини, яка повертається з зони бойових дій, власне, з війни. Да? Тож, пані Галино, що ви радите? Що необхідно робити? Як необхідно готуватися? Кому необхідно готуватися? І як це має виглядати? По-перше, хочу сказати, що як би не готувалися, це все одно буде несподівано. Бо поки людина знаходиться у зоні бойових дій, якесь спілкування все ж таки відбувається або за телефоном, або знаходять якісь способи спілкування, але реальність вона зовсім інша. Зовсім інше. Тому я зараз буду говорити про можливість підготуватися, щоб це реально, зустріч була менш травмована. По-перше, якщо людина це стосується батьків, подружжя, дітей, найближчий круг, але є і друзі, які чекають своїх товаришів. Я б хотіла звернути увагу спочатку на те, з яким приходить людина. Чому я кажу людина? Бо в нас дуже багато жінок, які воюють, які теж повертаються додому і до цивільних чоловіків. Тому я буду казати людина. Людина повертається з бойовим досвідом. Тобто все, що буде бачити тут у мирному житті, вона буде бачити через призму війни. А що це таке? Я казала в якоїсь там передачі, що людина живе за психологічними правилами війни, незалежно від того, хоче вона це чи не хоче, це відбувається автоматично. І тому деякий час оце буде ще тривати в мирній зоні після повертання, у період адаптації. І, по-перше, людина буде дуже підозріла. Бо це мені хлопці дуже часто кажуть, що там на війні дуже значно легше, як би це не здавалося, бо ти точно знаєш, оце свої, а це вороги. Коли навіть географічно просто. І географічно, і люди там досить щиро висказують, або я вас ненавиджу, або я вас підтримую, там більш-менш зрозуміле все. А коли людина повертається у тил, тут вже не зрозуміло, хто, як ставиться до цієї ситуації, як до тих, хто воює, і дуже всі ж ходять у цивільній одежі і не знаєш, хто на що згоден. Тому буде якась осторожність, буде підозрілість, і це нормально. Бо це врятовувало життя людині там, на війні. А що робити? А просто казати, я тебе питаю, це тому, що... Тобто пояснювати свої питання? Пояснювати. А особливо це стосується, коли подружжям. Ти куди йдеш? А він не говорить. А чому? Бо він знає, що коли там, у зоні бойових дій, треба менше казати, де ти, щоб не було засідки, щоб ніхто там не здав. Тому, знаєте, як можна менше людей. Тому він йде з дому і не каже, де. І коли дружина говорить,
ти куди йдеш, бо я за тебе хвилююся, чи коли ти будеш, чи, ну, просто я хвилююся. Тоді може відповість, а може і не відповість. Ну, тобто це... Ну, знову ж таки, потрібен, мабуть, час певний. Да? Це обов'язково. Перше, що це повинен бути якийсь час, адаптаційний час. І скільки це може тривати, невідомо. Ну, хтось там за місяць може вже більш-менше пристосовуватися до мирного життя. Це залежить від того, на якій лінії знаходився, на якій лінії оборони, чи у окопах, чи на третій лінії. Ну, наскільки людина сама по собі витривала, так? І так, стресостійка. Так, так, стресостійка, які там моральні цінності у людини є. І треба бути готовими ще до того, що людина змінюється. Змінюється. Війна змінюють всіх. І тих, хто воює, і тих, хто залишається у мирній зоні. Тому, якщо звертати увагу на подружжя, це буде новий медовий місяць. Хоч вже і діти є, у когось і онуки вже є, але все одно різні люди. За цей рік-два вже є такі приклади, коли людина 3 роки вже воює. Тобто ще більше 3 років з Майдану. То і повертається додому, то... Зовсім інша людина. Якось дружина жила без нього, він займався своїми справами, то це треба буде знайомитися заново. І тут я тільки хочу всім побажати терпіння, терпіння і ще раз терпіння, бо іншого шляху до цього нема. Приглядатися, прислухатися. Якщо ті, хто очікують, ну, можна ще подивитися в інтернеті. Що відбувається з людиною, яка воює, що це буде, будуть кошмари по ночам снитися, що можуть кричати, а можуть і не кричати. Тобто якось трохи зрозуміти, що відбувається. Якщо є дружини, які приходять до нас, ну, на жаль, це дуже поодинокі такі випадки, але приходять, кажуть, що робити. Ми розробили такий буклетик, який... Пам'ятка, так? Да? Так, пам'ятка. Тут дуже-дуже коротко, 2-3 рядки, що зовнішні прояви, тобто по яким правилам людина живе, зовнішні прояви і що робити. Ну, я вже забігаю наперед трохи, чого не треба робити. Воно так перемішується, що можна робити, що не можна робити. Давайте, мабуть, нагадаємо номер нашої студії, для того, щоб люди мали можливість нам телефонувати. Це 32-29-78. Також на екранах буде періодично з'являтися мобільний номер Галини Рудньової, яка сьогодні консультує всіх, хто в тому має потребу. А це 067-766-1098. Можете телефонувати, але в рамках коректного часу, для того, щоб щось запитати і отримати консультацію. Повертаючись до того, про що ви говорили, про цю пам'ятку, про ці правила, давайте, можливо, пройдемося просто, от як вони у вас виведені, зафіксовані. Да? Перше правило, друге правило. Ви маєте на увазі в цьому буклетіки? Да, да, да. Ну, перше – це зупинися у хаосі. А хаос – це будь-яка незрозуміла ситуація, бо дуже багато хто жаліється, якщо людина начебто тут говорить, потім раз – і кудись зник. Це, навіть пауза якась виникає під час спілкування. Пауза, він мовчить, погляд, відсутній погляд. Я так питаю, ви де? Бо людина автоматично, незалежно від того, хоче чи не хоче, якесь слово, якийсь рух, незрозумілий в даній ситуації, йому нагадує про війну. Чи людина... зупиняється, бо на війні, якщо ти не розумієш, звідки цей шум, треба зупинитися, бо це можна померти. Ну, бо міна, бо щось летить, чи якась там гілочка хруснула, хтось іде. І людина завмирає, щоб можна було це почути. Просто так казати, ви де? Не підходити і кричати, оце не треба робити, торкатися, бо це автоматично буде захищатися. Є такий класичний приклад, це ж американських досвідів. Я думаю, що в нас теж такі. Ну, мені просто не казали, а є вже мій власний такий досвід, да? Да, власний досвід, коли чоловік один казав, щось йому снилося. І жінка його у вісні просто постукала по плечах і говорить, я майже її не задушив. О, Боже мій.
Бо йому щось сниться, йому сниться, що на нього нападають, він захищається. Тому до сплячого військового не підходити. Угу. Не підходити дуже близько, бо невідомо, що йому там сниться, як він відреагує. А відреагує тільки захистом свого життя. І як це може статися? Чи подушкою прикриє, чи просто руками може за горло схватити. Не тому, що він хоче це підсвідомо, бо в нас інстинкт самозахисту працює будь-де. І це перша реакція така може бути такою. Далі. А, і ще підходити обов'язково з боку обличчя. Людини не підходити. Не підходити, бо це сприймається як загроза, щоб людина бачила, хто це і з якою метою підходить. Наступне правило – це жодних почуттів. Дружини жаліються, що дуже часто монотонне таке обличчя, монотонний вираз у людини, яка воювала, да, може і сумні речі казати – беземоційна. І це так стосується сам. І жінок, і чоловіків. І жінок, і чоловіків. Чому? Бо коли людина під час кризової ситуації, на кону, коли стоїть життя, це, ну, ми говоримо про війну, але це може бути будь-яка кризова ситуація, де на кону стоїть життя. Треба, по-перше, оце відключити всі відчуття, бо якщо людина буде дуже хвилюватися, вона чи переживати, чи там сумувати за кимось, чи дуже сильно радіти, вона може щось пропустити. Тому треба ці відчуття трохи притримувати. І дуже часто буває саме оце відстрочене горе, коли там людина не дозволяє собі плакати за загиблими товаришами, а хочеться, бо не можна, з різних причин, бо не можна розслаблятися, бо якщо посаду якусь займає чи командир, йому не можна це робити на загал, а можливості залишитися один на один зі своїм горем немає. І щоб якось вже не розвалилося моральний дух всіх людей, які поряд, то людина стримується. І деякий час оце саме горе людина несе ще у мирне життя. Наступне правило. Знай, що тебе оточує. Тобто, де ти знаходишся, чи тут небезпечно. В мене дуже часто приходять, заходить людина у кабінет, і так, секунда, де вікна, де можна сісти. Коли я кажу, тут присядьте, і відчуваю, хтось каже, ні, я там не сяду. Сідає у тому місці, де зручніше. А де? Стінка за спиною, і він бачить, тут двері, тут вікна. Спочатку я так мовчу, а потім ми все прояснюємо. Каже, мені так комфортніше. Я маю бачити отут двері, отут вікна, бо в вікна нема снайперів, ніхто не стріляє, а в двері ніхто не входить, чи я можу вибігти. Це автоматично. Контролювати простір. Правильно, бо це життя. Це і в мирному житті те може бути те ж саме. Ви знаєте, дуже часто, коли людина повертається, оце він до війни сидів на одному місці, там якесь в нього було за столом місце, да, як в сім'ї, у родині прийнято, а потім раз і пересів. І не пояснюю чому, а людина, чи може образив, чи не хоче сидіти поряд з жінкою, дуже-дуже оцих непорозумінь. А фантазія ж у всіх, а що, якщо жінки... До речі, чоловіки теж можуть фантазувати. Можуть ще й підказувати різні версії. Є ж друзі для того, знаєте, так, дуже кваліфіковані. Мовчить, значить, про жінку думає. В нього там коханка є, чи що, а він просто сів, щоб йому було небезпечно, і згадав якийсь епізод із життя, воєнного життя, військового того, воєнного, яке на війні, що коли людина не пересіла, її застрелили через вікно. Розумієте? А в мене нещодавно, коли ці спогади про війну вилізуть, невідомо, бо ми щось з одним клієнтом говорили про тату, і він каже, так, тату, дуже багато хлопців знайшли, опізнали саме по тату. Розумієте? Невідомо, яке слово, який рух, який погляд спрацює, тому буде треба дуже обережним бути.
Ну, добре, от якщо, наприклад, під час спілкування, от як ви говорите, да, несподіване слово, начебто надзвичайно не військове, не воєнне, да, там, угу. тату, да? Угу. І ось є така реакція, людина згадує там щось там, нехороше, неприємне, з певним якимось навіть негативним забарвленням, да? Що робити? От як далі реагувати? От як себе поводити? Ага. Ти мене чуєш? Тобто, щоб зрозуміти, бо дуже часто бувають флешбеки. Флешбеки – це такий стан, коли людина повертається на війну, і вона виходить із цієї реальності, в якій знаходиться. Для людини це війна, реальність. Відбувається все. Навіть запах горілого м'яса. Людина сидить тут за 600-700 кілометрів від події, місця події, але все наче ото там саме знаходиться. І ми не знаємо, як може сприйняти людину, яка поряд. Чи може хтось йому там привидеться. Це не тому, що щось з людиною, як кажуть, він ненормальний, бо він не був на війні. Це так наша психіка лікується. Через спогади, через сни, через кошмари. Дуже часто в мене бувають такі випадки, коли приходять люди, не жаліться, мені сняться кошмар. От не снилося, я вже рік як демобілізований, спочатку нічого не снилося, а зараз почали снитися. Я кажу, я вас вітаю. З чим? Нарешті ви дозволили, відпустили той контроль, який має вийти. Ну і ми під час активності нашої можемо якось контролювати. Якщо спогади якісь наступають, то людина може переключитися на іншу дію. А під час сну так психіка лікується. Відновлюється психіка. І ви знаєте, коли людина повертається в сім'ю, там все змінюється. Все. Бо родина вже звикла жити без нього, навіть якщо був зв'язок телефоном чи якийсь інший. Навіть якщо дуже часто приїздив чи у командир у відрядження, чи у відпустку, ну, був вдома дуже часто. Все одно. Одне діло, коли людина приїхав і поїхав, а зовсім інше, коли вже назавжди. Це діти можуть бути дуже збудженими. Немовлята можуть плакати, бо якийсь чужий дядько їх чіпає. Маленькі діти, вони можуть, якщо діти від 1 до 3 років, вони можуть впасти ще в регресію. Тобто, якщо 3-річна дитина, вона може поводити себе як 1-річна дитина. Це в неї такий спосіб боротьби чи реагування на стрес. Бо поява батька, якого не було деякий час, це стрес. Якщо там дошкільнята, вони можуть звинувачувати себе в тому, що відбувається. До речі, це діти дуже завжди беруть вину до 6 років, всю провину за те, що відбуваються якісь сварки між батьками, вони беруть на себе. Це я поганий, це я не такий, це батько через мене пішов на війну, я щось не те зробив, тому треба говорити з дітьми. Це основне таке моє побажання і прохання – говоріть. Чи з дітьми, чи з батьками, чи з дружиною, бо вони так само і дружини. Говорити. Люди, на щастя, не знають, що у нас там в голові відбувається, поки ми це їм не скажемо. Чи я хочу побути один, чи я хочу поговорити, чи мені треба якийсь час. Розумієте? Просто говорити. Коли батьки зустрічають своїх дітей, тут може бути два варіанти. Або підвищена агресія, здавалось би, чому? З якого боку? З якого? Бо військовий, він в напруженні за своїми якимись там причинами, да? Обстріли, якісь обов'язки військові, але як би не здавалося дивним, на війні легше, ніж чекати у тилу. Бо людина зайнята, щось виконує, якісь обов'язки, є функції, а ті люди, які чекають, вони невизначеність. Де він? Що він робить? Живий?
не живий, вийде на зв'язок, не вийде. І кожному цей камуфляжний, а це мій, а це не мій. А може з воєнкомату, якщо невідомий номер, це може з воєнкомату мені повідомити, що з ним щось сталося. Чи хтось з друзів дзвонить, що він там... Постійне незнання. Це незнання. І це виснажує значно сильніше. І коли повертається, людина розслабляється. Ху, живий, нарешті. І оце все страх, злість, там розчарування, воно все вилазить. Тобто, і це нормально. Тобто, це може бути як у військової людини, яка воювала, бо в нього там свої є. Тобто, підвищена агресія деякий час, це нормально. Іноді людина навіть це не помічає. Коли їй каже, ви помічаєте, що ви кричите? О, то ні, не помічаю. Треба казати, ти кричиш, чи я боюся, коли ти кричиш. Людина просто звикла говорити в іншому шумі. Так, просто. В іншому шумі, чи оце розслабився, бо лізуть не тільки агресія, там горе, сльози, бо вони дуже чутливі стають до будь-яких подій. Вони бачили, не можуть дивитися на своїх дітей, бо в нього оце картинка дитинки – там, на Донбасі, трирічна дитина сидить поряд з трупом матері, чи голодна, розумієте, невідомо, що відбувається. І тому треба порозуміння до людини, терпіння і час. Я розумію, що жінкам і батькам теж дуже-дуже важко, і можна приходити і на консультацію з приводу того, що мені страшно, я не знаю, що мені робити, і зі своїми страхами говорити, навіть це допоможе. Тобто, не що мені з ним робити, а що мені робити з тим страхом. Деякі бояться, я жінок маю на увазі, що повернеться чоловік, бояться, бо він вбивав. Бо невідомо, як його... В нас же ж дуже часто ще нагнітають обстановку, нагнітають цю ситуацію, що ті, хто вбивали, вони звикають до крові, до вбивств, і вони там... Да, в інтернеті дуже багато цього можна почитати. Да. А якщо чоловік був до війни ще не стриманий, тобто він міг там кричати, повишати голос, чи може ще й бив трохи, то жінка дуже боїться. Дуже боїться, і це можна з цим йти до психолога, з цими страхами йти, і що мені робити. І коли, до речі, чого не можна робити, оце під час цієї підвищеної агресії, можна в приказному тоні з людьми розмовляти. Це стосується не тільки військових, а якщо і навіть просто з людиною там. Сядь туди, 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 піди, і це буде конфлікт, це буде сварка. Чому? Бо якщо з людиною в приказному тоні розмовляти, це вже приниження. А інстинкт самозахисту в нас спрацьовує. Тобто, якщо людину все давити, давити, давити і казати навіть дуже-дуже цікаві речі, які вона там чекала все життя, але не почує. Чому? Тому що завдання стоїть вижити. Тобто, захиститися. І буде кричати, і буде відбиватися, і буде казати там «не чіпай мене», тому не можна говорити. І ще не можна заставляти людину «Розкажи мені, що там було». Захоче – розкаже. Не захоче – не розкаже. І я просто, і дуже є багато випадків, коли люди, вони ніколи не розкажуть, що там було. Ніколи. Деякі, щоб захистити своїх рідних від тих жахів, які там були. Але перше, вони мене все одно не зрозуміють. Не зрозуміть. Тому люди, які слухають, навіть якщо людина щось говорить про війну, не можна казати, я тебе розумію. О, точно, тобі так було важко. Ми ніколи не зрозуміємо. Так, я тебе чую. Так, я тебе чую. І дуже часто найголовна допомога людині – це просто бути почутим. Вони не хочуть ніяких порад. Вони не хочуть, дуже часто, просто, щоб було з ким поговорити. Навіть просто не поговорити, а висказатися. Він може там засумувати за побратимами,
Це дуже важливо. Дуже часто військовий поділяють, коли він повертається з війни, в нього з'являються три сфери життя. Це сім'я, це побратими і це, може, якісь друзі, які залишилися. До речі, їх залишається дуже мало, відпадають. Залишаються тільки там один чи два. І я весь час питаю, у вас є хоч один такий друг, який так після війни залишив? Є, ви знаєте, один. Я говорю, я вас вітаю. Я вас вітаю, що у вас є один. Це дуже важливо. Так. Якщо повертатися взагалі ось до самої схеми, от те, що ви сказали, що не перегибати, да? Власне, є такий вислів, що занадто, то не здраво. Так, да? Так. Тобто намагатися дотримуватися якоїсь здорової середини. Чуєте, відчуваєте, що людина хоче говорити, проявіть інтерес, послухайте, да? Там, відчуваєте, що можна щось запитати, щось запитайте, але не перегибайте, не допитуйте, не проводьте оцих допитів і інтерв'ю. А якщо говорити взагалі про сам формат, да, зустрічі, от ми говоримо якось так, знаєте, ну, окремо, да, от там вже приїхав, вже там є якась взаємодія на родинному рівні, вже є якісь там певні ситуації, таке інше. А давайте розпочнемо з самого початку. От приїхав, да? Приїхав. Або приїхала. От конкретно, от прямо зараз. От як робити? Робити щось таке, знаєте, ну, красиве, пафосне, там квіти, оркестр, я не знаю, там фєрверк, ну я не знаю, да? Або навпаки, все дуже тихо, скромно і дуже камерно. От як краще, як правильно? Чоловіки розповідають так про ці зустрічі, і їм дуже подобається, коли звертають увагу, що вони прийшли. Ви знаєте, дуже, дуже часто буває, коли наче ну, дві хвилини тому вийшов за двері, прийшов привіт, привіт і пішли. Це шок. Це шок. Ну, дуже подобається, коли все ж таки чекали. Коли там наготували якесь щось таке свято, але дуже камерно. Тобто, чи це батьки тільки, це тільки дружина, бо дуже-дуже багато родичів це дратує. Це дратує, бо людина тільки, він не знає, він ще там, він ще на війні. Тілом він тут, а подумками, душею він ще на війні. І це буде, ну, тиждень це точно. А ну так, а місяць за місяць це вже ну поступово буде повертатися. І він ще там, а йому родичі вже молодець і починають розповідати про свої якісь життєві, бо 5 хвилин привіт, а потім ж все одно будуть свої якісь побутові справи. Все про нього забули, то йому краще, ну, то такого не робити. Але це дуже індивідуально. І прислуховуватися, якщо ви хочете зробити, це я звертаюсь вже до близьких, да, якщо хочете зробити сюрприз своєму військовому, який повертається додому, то просто запитайте в нього, що він хоче. Що він хоче? Бо ну, у госпіталі дуже часто такі випадки бувають. Каже, вони мені несуть, все несуть, стільки, і те, і родичі з боку дружини несуть, і родичі з мого боку несуть. Я не можу, я вже поправився там, і мені я не хочу. А ви це про це їм кажете? Ні. А як же вони це зрозуміють? Скільки, мабуть, не хочу образити. А вони ж правильно, як це? Думаю, давайте ще. А вони ж, це ж турбота така, а в нас же ж, якщо людина в лікарні, все. Це треба, оце ж один поперед одним, да? Ну, так. А я, і через, там, через, ну, я, як правило, через день зустрічі планую, ну, назначаю зустрічі, приходжу до нього і кажу, ну що? Ну, я сказав. Боже, яка краса! Вони мені носять те, що я хочу, і майже мінімум. Тобто говорити. І в мене тут ще раз повторю: якщо хочете зробити сюрприз своїм коханим, питайте, чого вони хочуть. Іноді такі забаганки. Просто олівки хочу, чи просто шаурму хочу, бо я її там декілька років не їв. То такі дрібнесенькі. Малесенькі. І ви знаєте, коли ми ж жінки і чоловіки, ми дуже різні. У нас ставлення дуже різне. Ми
звичайно, один без одного ми не можемо, так? Але чоловіки, коли повертаються з війни, їм хочеться помовчати. Їм хочеться помовчати, побути наодинці, сходити там на рибалку. Я не можу це зробити, я хочу. Тобто він оце мучається вдома, а не може сказати. Чому ви не кажете? Начебто мене настільки рік мене вдома не було, я там поїду на рибалку. Я кажу, від вашої кислої фізіономії, що ви тут сидите і себе мучите, і злість з'являється, чому? Бо йому хочеться туди. Просто скажіть, може вони будуть раді, що хай їде. Нарешті нам нічого не треба робити, він буде задоволений. Так само, як зраділо ці родичі, що їм не треба кожного дня жарити ці відбивни, варити борщі. Вони пішли, купили банку олівок, всі раді. Розумієте? Просто з'ясовувати. І відчувати просто зацікавленість і щирість до людини, і ми завжди відчуємо. Так чи не так, подобається чи не подобається, обов'язково щирими бути, треба бути, бо люди, які воювали, вони дуже чутливі. Дуже чутливі, якщо людина не щира. І якщо відчуває, що говорить одне, а думає інше, а зробить щось третє, все, отут спрацьовує оце правило психологічне, підозра, недовіра. Тому не буде нічого говорити, не буде довіряти, буде там, розумієте, що? І дуже подобається говорити людям подяку, повагу, але якщо вона є. Тобто, якщо щиро відчуваєте, я вам дякую, лі, я тебе поважаю, тоді треба казати, бо я кажу, добре слово і кішці приємне, так? Але якщо ви не відчуваєте чи роздражаєтесь, мовчіть. Мовчить. А, наприклад, пропонувати своїм рідним, близьким військовим, там, чоловікові, дружині, брати участь у якихось таких соціальних заходах. Наприклад, там пропонувати прийти в школу і провести зустріч з дітьми, да? Або піти в університет, або зустрітися з журналістами. Ну, до прикладу, да? От варто таке взагалі практикувати і пробувати робити? Чи пропонувати можна. Пропонувати можна все. Але давати право вибору людині. Свободу. Тобто не сказати, ти знаєш, у тебе там за 10 хвилин буде там зустріч Ні. Там, Ні. з студентами. Ні. І їм дуже цікаво послухати, що там було і як це 100% було. 100% відмовиться. 100% відмовиться. Чому? Бо це несподівано. А люди, які воювали, вони ж живуть ще за одним правилом «плануй наперед». Бо вони, коли йдуть на завдання, вони вже плани є, якщо я піду туди, він не спрацює, план А, план Б, план С, чи відходити, чи наступати, розумієте, це теж правило і в мирному житті. І в нього він не буде це робити, бо він не знає, наскільки це небезпечно. Відмовиться. І це може бути агресія. Чому? Тому що, по-перше, несподівано, по-друге, йому не дали свободу, ніхто його не спитав. Розумієте? Дуже часто буває, що коли людина повертається, дуже часто, дуже часто кажуть, що оце дружина чекала, чи батьки чекали, і вивалили всі свої проблеми, які не могли вирішити. І ніхто не запитав, як я. Як? Я. Ото сидить 40 років чоловікові, він зі сльозами на очах каже, ніхто, мені сьогодні майже 20 людей зателефонували, всі просили допомогу, він демобілізувався. Каже, я ще не доїхав додому, я після демобілізації заїхав у госпіталь подлікуватися. Ніхто не запитав, а чому ти у госпіталі, а як ти себе почуваєш, може тобі щось треба. Все. Такі елементарні і дуже прості речі. Як ти і що тобі треба? Ну що ж, я думаю, що це дуже просто запам'ятати, так. Говорити, слухати, пропонувати прості, щирі речі, які насправді не потребують якихось додаткових капіталовкладень. Свободу давати. Свободу вибору. Так. Ось такі рекомендації. Залишайтеся з нашим телеканалом, залишайтеся на наших хвилях. Це був Радіо Майдан. Зустрінемося наступної п'ятниці. Будемо також говорити про стосунки, про психологію, про підтримку. Це була Галина Руднева та Олена Кваша. На все добре. На все добре.